А прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив, що вони розпочнуть підготовку українських льотчиків винищувальної авіації у межах нового пакету допомоги Збройним силам України. Видання Defense Express вже пропустило, про які літаки може йтися. Відтак, у Королівських повітряних силах експлуатують два види винищувачів – це F-35 та Eurofighter. F-35 – це дорогий та технологічний літак, який навряд чи нам передадуть. На нього ми не робимо ставку. А от Eurofighter є європейським винищувачем. Саме цей варіант найімовірніше і отримують наші Збройні Сили України. Його ще називають «Тайфун». Він здатний розвивати швидкість до 3,5 тисяч кілометрів на годину. Це майже 3 махи. І може виконувати різні функції, включно з інтенсивними бойовими діями. Обговоримо ми, власне, наступний пакет допомоги, зокрема, якраз літальний, з Романом Світаном, полковник запасу, військовий експерт, військовий радник губернатора Донецької області у 2014 році. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Отже ж, почули таку звістку про літаки. От напередодні наш президент повідомив, що Україна домовилася саме з Британією про постачання ще й далекобійної зброї, про неї трохи пізніше, а от спершу давайте з літаками розберемося. Тайфуни, вони ж літали вже в нашому небі. Ми пам'ятаємо парад до Дня Незалежності, вже були єврофайтери у нас. Цікаво дізнатися, чи була у нас можливість доступу до них? Действительно, были тайфуны у нас. Наши летчики их потрогали, по крайней мере. Было дело такое. Они садились на наших аэродромах. Кое-кто и полетать успел. Но, правда, в качестве пассажира, так называемого. Но, тем не менее, эти самолеты очень хорошие. Они, правда, дорогие. Они раза в три дороже того же F-16. Но если Великобритания будет такая великодушная, передаст нам хотя бы эскадрилью, это 12 самолетов такого уровня, то мы получим, помимо, естественно, с этими самолетами, получим и вооружение, которое могут они нести. А они могут нести практически весь спектр натовского вооружения, ракетного, бомбового. Потому мы получим доступ к остальным же ударным технологиям стран НАТО через этот самолет. Летчики быстро подготовятся, самолет хороший, уже неприхотливый, и полосы может использовать, в принципе, любые те, которые есть у нас. Потому это один из лучших вариантов в качестве, но есть, конечно, вопросы чисто его стоимости. Потому если эти вопросы будут регулированы, то самолет хороший. А от порушення питання в передачі тайфунів, чи можливо це якраз той момент спонукання до передачі і інших партнерів, бо ми розуміємо, що F-16 буде набагато дешевшим? Так і є. Це приблизно такий же ход. І велике дякую короні британській за цей ход. Такий же ход, як і з челленджерами вторими, тобто одного... одной роты челленджеров хватило для того, чтобы остальные партнеры, наши партнеры, решились на передачу, уже массовую передачу леопардов. Их, конечно, больше. Потому, если даже такой ход, как передача одной эскадрильи тайфунов британских, подвигнет наших остальных партнеров передачи нам уже массовой передачи других самолетов, это было бы неплохо. Хотя есть еще вариант, что и французы, или «Мираж», или «Рафаль» также могут нам передать, допустим, ту же одну эскадрилью. Опять же, дорогие самолеты, то есть это европейские самолеты в 2-3 раза дороже американских F-16. За счет американцы берут количество, все-таки их выпущено больше 4000 штук F-16, а, допустим, тех же «Рафалей» чуть больше 600, тех же «Рафалей» даже меньше, а «Тайфунов» чуть больше 600, «Рафалей» 200 с чем-то, 250, то есть, в принципе, небольшое количество. Но, тем не менее, как раз вот для такого рода действия и спонукания, то есть подвижки наших партнеров уже для перехода на все-таки нашей авиации на F-16, я думаю, это будет хороший, был бы хорошим ходом. Власне, пане Романе, МЗС та Офіс Президента заявили про прогрес у передачі Україні винищувачів
F-16. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба на своїй сторінці у Фейсбук іще у січні місяці цього року. При цьому голова Офісу президента Андрій Єрмак на своєму телеграм-каналі заявив, що в Україні незабаром будуть задоволені і пілоти, і танкісти. Незабаром. Це коли? Все будет зависеть от принятия решения. То есть, если сегодня принимается решение, допустим, о передаче нам такого рода самолетов, то наши летчики в течение минимум 3 месяцев, максимум 6 месяцев, летчики первого класса, то есть не все, естественно, не третий, не БК, не без класса, а летчики первого класса уж точно за 3 месяца, летчики второго класса за 4-5 месяцев переучатся на эти самолеты. Угу. Що є у... Ну, президент же ж був не тільки у Лондоні, він ще відвідав Париж. Що є на балансі із літальних машин у Франції, наприклад, Німеччині? На що ми можемо розраховувати? Чи взагалі маємо розраховувати на їх підтримку у цьому плані? Ну, Германія – це ті ж тайфуни. А от во Франції своє самолітостроєння дуже отлічне. І льотчики у них просто реальний ас. Тобто французи это, наверное, верх европейских асов, которые есть. Два самолета есть во Франции хорошие, уже вышедшие из снятые из своего дежурства «Мираж». Неплохая машина, даже если ее нам передадут, она выполнит те же, в принципе, задачи, что и остальные самолеты. То есть она, особенно крайние модификации «Миража», они могут нести тоже вооружение практически, что и новые самолеты, но она, во-первых, дешевле, она действительно есть. Ну и «Рафали», просто «Рафали» мало. Если и передадут они нам «Рафаль», ну это, ну, эскадрилью, не больше того, потому что действительно их мало. Запускать массовое производство французы не будут. А спектр, самолет, дело в том, что самолет многофункциональный, он славится не своими качествами истребителя, допустим, там, скороподъемностью или потолком, как таковой, а в основном тем вооружением, которое он будет нести. Пушками уже в воздухе давно не воюют, это со Второй мировой войны. А вот воюют в основном вооружением, ракетами, то есть те ракеты, которые есть, новые ракеты, и воздух, земля, и воздух, воздух, то есть именно эти, а вот эти ракеты могут нести и «Рафали», и «Миражи», и «Тайфуны», и F-16. Пане Романе, от якраз про ракети і ще запитаюсь, не так багато на часу, буквально 2 хвилини залишається. Про постачання далекобійної зброї і от підтвердження домовленості з Британією, про що зазначив наш президент. Що має ця країна? Це гарпуни дальністю польоту до 240 кілометрів, скальпи 400 кілометрів та спір 140 кілометрів. Але є проблема, все це працює на повітряних або ж то морських платформах. І от в британців наче є і атакамси. То взагалі, чи ми можемо сподіватися на ту новину на черговому Рамштайні про те, що нам передадуть атакамси, ну, не лише американці, а от ще й Британія? По атакамсам вопрос буде рішатися все-таки колегіально. Тобто, якщо НАТО вирішить передавати нам атакамсы, то здесь не будет там Британии или еще кто-то. Нам просто их передадут, от какой страны, неважно. Но это однозначно будет общее решение. А вот по Storm Shadow, по ракете крылатой, это как раз ракета англо-французская. Почему и сначала, скорее всего, наш президент был в Англии, потом во Франции, и этот вопрос, скорее всего, решался. Scalp – это французское название Storm Shadow. А в Великобритании это Storm Shadow. Это одна и та же ракета, просто они производят ее. Хорошая ракета, крылатая ракета, а вот ее запускать может действительно только самолет, ну, помимо подводного и морского, пусто самолет. А самолет запускать может тот, который пускает наши самолеты, которые несут и ХАРМ. То есть там нужен просто переходник, они у нас есть, ХАРМ, мы отстреливаемся, потому и эта ракета, наши МиГ-29 и Су-27 смогут работать. Власне ж, ще одне питання. Україна має отримати від Сполучених Штатів Америки боєприпаси збільшеної дальності GLSDB. Цей боєприпас може запускатися з уже наявних в Україні ракетних систем МЛРС або ж то Хаймарси. Коли ми їх отримаємо? Знову ж таки питання.
Они уже есть, я думаю, по готовности, по принятию решения мы можем в течение недели их уже иметь у себя, и мы увидим, как они начнут работать. Дальность 150 километров. Как только будут большие взрывы, а у нее головка 90 килограмм, примерно такая же, как и у Хаймерса М-31. То есть, как только с 80 километров мы начнем слышать, что взрываются на дальности до 150, вот они тогда пришли. І цей дзвіночок почують росіяни, я впевнений. Дякуємо за розмову. Роман Світан був з нами на зв'язку, полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт, військовий радник губернатора Донецької області у 2014 році.